Вітаю, до вашої уваги «Спортик». Він є з Андрієм Саратяком. Останній шанс здобути олімпійську ліцензію. Збірна України з кульової стрільби у Львові готується до чемпіонату Європи з пневматичної зброї. Львівщину на цих змаганнях представлятимуть семеро спортсменів. Молода спортсменка Альона Шевченко на зборах у львівському тирі почуває себе, мов, удома. Хоча вона тренується з усіма, на ці змагання не поїде. Я готуюся більше до малокаліберних змагань, тому що там я сильніша. І дуже рада, що мене підключають на ці збори, на збори з пневматики, тому що я маю підняти свій результат на пневматиці і дуже буду рада, якщо я це зроблю. Рада, що я тренуюся з такими більш досвідченими спортсменами. Тиску з боку професійних спортсменів вона не відчуває, натомість отримує досвід і підтримку. Якщо дівчина конкуренції на зборах не чує, то для Святослава Гудзого тут існує суперництво. Це його перший збір, і він уже звикає, хоча зізнається, що спочатку було трошки незвично і навіть боязко. Бувають і нервові. Настроююсь я перед стартом, включаюся спокійну музику і думаю, що зробити, щоб найкраще попасти. Ну і взагалі впевнений в собі. У спортсмена зараз нова екіпіровка, йому важко до неї звикнути. Незважаючи на це, він показує хороші результати. Хоча у кульовій стрільбі зброя набагато важливіша. Про це добре знає володар олімпійської ліцензії Павло Коростельов. Щось пом'яти з пістолетом, бо були деякі проблеми. Ото минулий поїзд в Мюнхені був, тоді я ремонтував свій пістолет. От. Тобто зараз така от настройка йде пістолета під хорошу стрільбу. Стрілець розповідає, що на кожних змаганнях перед Олімпіадою намагається вивести себе на вищий рівень. Каже, що зараз спокійний, а мандраж з'явиться перед виїздом. Та що мені придумувати? Я всі думаю, що, блін, от якщо виграти, то буде прикольно. Ну так, такі приїдуть китайці, корейці, то з ними буде дуже важко стріляти. Якщо Павло вже здобув путівку в Ріо-де-Жанейро, то для інших спортсменів це останні змагання, де розігруються квоти на Олімпійські ігри. Загалом на чемпіонат Європи поїде 35 українських спортсменів. На зборі відсутня тільки Лена Костевич, вона по індивідуальному плану приїхала з Німеччини, тренувалася і стріляла, і прилетить до нас літаком. Всі на місці. Останній тренувальний збір і надіємося, що ми будемо виступати вдало. Надіємося. Тренувальні збори триватимуть до 21 лютого. Саме тоді українська делегація кульових стрільців поїде на чемпіонат Європи в місто Гьор, що в Угорщині. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА «Спорт», як він є. Карпати можуть підписати чемпіона Європи. Ігорю Шемечку немає рівних на помості, а ватерпольному «Динамо» на міжнародному турнірі. Про все це далі в огляді. Скринька відчинилася. Львівські Карпати, отримавши право на реєстрацію нових гравців, продовжують активний селекційний пошук. За інформацією «Матчдей», незабаром до зелено-білих мав би приєднатися експівзахисник київського «Динамо» Кирило Петров, який нещодавно проходив перегляд у Дніпропетровському Дніпрі, а останнім його клубом був Ордабасы з Казахстану. Раніше 25-річний хавбек пограв за «Динамо», «Кривбас», «Говерлу», «Київський Арсенал» і «Польську Корону». У 2009 році у складі юнацької збірної України він став чемпіоном Європи і був визнаний найкращим гравцем турніру. Суперників навіть не замітив. Дворазовий чемпіон Європи, призер чемпіонату світу, учасник двох олімпіад, важкоатлет Ігор Шемечко безапеляційно виграв Кубок України. У ваговій категорії понад 105 кілограмів львів'янин у ривку продемонстрував результат 200 кілограмів, а в поштовху взяв вагу 230 кілограмів. У командному заліку важкоатлети Львівщини посіли друге місце, поступившись лише команді Харківської області. Ватерполісти «Динамо» – переможці міжнародного турніру, який завершився у польському Лодзі. У змаганнях взяли участь три команди. Окрім галицького колективу, за кубок боролися господарі та білоруська дружина з Мінська. За регламентом турніру кожен з кожним зіграв по два матчі. Діючі чемпіони України святкували перемоги в усіх чотирьох поєдинках і, набравши максимальні 12 очок, стали переможцями. За нашу команду дебютував молодий Орес Джура. Він є гравцем 2000 року народження, вихованцем гравця «Динамо» Віктора Момота. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.